Шопінг – це процес часопроводження на ринках чи торгівельних центрах із покупкою різного роду товарів. Однак серед краян це слово не користується популярністю. Люди просто роблять покупки та насолоджуються процесом. Шопінг – це тоді, коли людина ходить по магазину і голову втрачає. Я його дуже люблю і займаюся цим. Часто оновлюєте свій гардероб? По мірі можливості фінансові. Не дуже часто, але буває, шопінгуємось. Завжди ходжу на шопінг. І в свято, і не в свято. На що найбільше доводиться витрачати коштів? Мабуть, на доглядові засоби, на косметику, все таке, на волосся особливо. Краяни звикли робити покупки звичним способом, прогулюючись по магазинах. Однак дехто надає перевагу шопінгу в інтернеті. Ходимо за покупками постійно, да? Получаємо гроші і... Де найчастіше робити покупки? В інтернеті чи звичайно? Та по-разному. Там приходимо в магазин, якщо нету чогось, чого там хоче, да, допустим, жена або я, то заказую в інтернеті, звісно. Магазином, мас-маркету і іноді якимось там брендовим магазином, але не онлайн. Що стосується інтернет-магазинів, теж варіант хороший, тому що набагато дешевше. Ну, якщо щось подобається в інтернет-магазині, то інтернет, якщо бутік, то це в залежності від що найбільше сподобається. Я так просто заходжу в магазини. Через інтернет-магазини я не користуюся. Не довіряю. В цей період купують переважно теплий одяг, популярністю користується також техніка та аксесуари до неї. Іноді як необхідність, іноді як просто піти, да, там, як від нічого робити, типу, там, щось купити такого плану, типу, по-разному. Найчастіше зараз цю пору я купую теплий одяг, кофти, куртки і так далі. Шопінг – це зараз просто невід'ємна складова життя кожної дівчинки, жіночки і навіть, мабуть, вже і хлопців, тому що їм же ж треба теж речі якісь купувати, змінювати гардероб, дбати про власний стиль. Тож, я думаю, це просто панацея усього. Оскільки сьогодні у світі відзначається свято любителів покупок, Всесвітній день шопінгу, тож не забудьте порадувати себе хоч і маленькою, але приємною покупкою.